Давай, давай. Типа, сверху замка, сверху замка. Открывай, полиция! Открывай двери! Затримані троє осіб, двоє організаторів, 30-річна мешканка міста Одеса та її 35-річний співмешканець, а також 29-річний миколаєвець, який разом із ще одним фігурантом, 23-річним мешканцем Черкаської області, виконували функції наркокур'єрів в містах Одеса, Херсон та Миколаїв. Що це таке? Це канабіс. Наркоділки конспірували свою діяльність. Контакти між продавцем і покупцем були виключно дистанційними за допомогою гаджетів. Для цього використовували сім-картки мобільних операторів із потрійною переадресацією вхідних та вихідних дзвінків. Збували за допомогою месенджера, де вказувались ціни та види наркотиків. Грошовий обіг за допомогою оплат на платіжні рахунки різних банківських установ та через поповнення рахунків мобільних операторів. Да, вже. Що іменно? Свертки. Вийти, винести, сфотографувати. В день наркоділки розміщали близько 100 закладок, за які клієнти сплачували в середньому по 350 гривень. Поліцейські вилучили вже розфасовані та готові для продажу дози метадону, вартість яких за цінами чорного ринку становить близько півмільйона гривень. На теперішній час проведено 13 обшуків на території Одеської, Миколаївської та інших областей, під час якої злочинну діяльність задокументовано. Зазначені особи затримані в порядку 208-ї. Їм повідомлено про підозру у розповсюдженні наркотичних засобів та до суду звернулися з клопотанням щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває, встановлюються усі особи, які причетні до скоєння зазначених кримінальних правопорушень. В день зазначені особи таким шляхом розповсюдження закладок реалізовували не менше 40 пакетів з наркотичними речовинами та в подальшому щоденно реалізовували наркотичну продукцію. На теперішній час наркотична речовина вилучена. Вилучено близько 540 закладок, грошові кошти, банківські карти, телефонні термінали, за допомогою яких здійснювалося розповсюдження наркотичних засобів. Досудове розслідування триває.